Святе письмо Старого та Нового Завіту Старий Завіт, П'ятикнижжя Мойсея. Розділ 3 З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був Змій Він і сказав до жінки, чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді. Жінка відповіла Змієві: Нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді. Тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам не їжте його ані не доторкайтесь, а то помрете. І сказав Змій до жінки Ні, напевно не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете, як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати. І взяла з нього плід. Та й скуштувала, і дала чоловікові, щоб був з нею, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі, тимто пошивали смаківне листя і поробили собі пояси. Але почули вони відлуння голосу Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди. І сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді господь бог покликав чоловіка і спитав його: Де ти? Той відповів: Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагій. Тож і сховався. Він же сказав: Хто тобі сказав, що ти нагій? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти? Чоловік відповів Жінка, яку ти дав мені, щоб була зо мною, дала мені з дерева, і я їв. Тоді господь Бог сказав до жінки, Що ти це наробила? Жінка відповіла. Змій обманув мене, і я їла. Отож Господь Бог сказав до Змія: За те, що ти вчинив це, будь проклятий з поміж усякої скотини та з поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя Твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. А жінці сказав: Помножу вельми болі твої і твою вагітність, в болях будеш народжувати дітей, і тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою. Адамові ж сказав, за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя Твого. Терня і будь які буде вона тобі родити, і їстимеш польові рослини. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе взято, бо ти є порох і вернешся в порох. Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу з шкури. І одягнув їх, і сказав господь Бог. Оце чоловік став, як один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простяг своєї руки і не взяв ще із дерева життя, а з'ївши, не став жити повіки. Тому вислав його господь бог з едемського саду. Порти землю, що з неї був він узятий, і вигнав він Адама і поставив від сходу до Едемського саду Херовима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя.